Вибух на котельні Черкаси теплокомуненерго у неділю вранці на кілька годин залишив мешканців центру міста без тепла. Про це повідомляє інтернет-видання «Прочерк». На щастя, обійшлося без людських жертв. Як пояснює «Прочерку» колишній директор теплокомуненерго Павло Карась, ця котельня – єдина, що залишилася немодернізованою. Її залишили на другу чергу. Як повідомили на офіційному сайті мерії, опалення у будинки подали протягом кількох годин, під'єднавши їх до сусідніх котелень.